Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора, вітаю вас. Ми зараз, звичайно, і про сполучення поговоримо, і про життя Харкова. Але почнемо з поточного моменту. Що у вас, чи спокійно? Яка ситуація в Харкові? Хочу сказати, що більш-менш спокійно. Зараз триває доба, але напередодні було влучання в Мишлянського району. На щастя, це вибух стався в лісосмузі і ніхто не постраждав. Але напередодні того вибуху були влучання ракет Х-59, було дві ракети, які були випущені з території Російської Федерації. На жаль, вони потрапили у житловий мікрорайон, приватна застройка. Повністю знищено було два домогосподарства. Крім цього, постраждало дуже багато приватних будинків, постраждали люди. Взагалі звернулися за допомогою 8 людей, серед яких двоє людей середньої ступені важкості. Тому такі жахливі дні, коли переживало наше місто. Інша ракета потрапила в виробниче підприємство, але, на щастя, ніхто не постраждав. Як загалом ситуація в Харкові зараз? Бо завжди ви включаєтеся от на фоні річки, і здається, що все могло би бути зовсім інакше. Звісно, могло би бути зовсім по-іншому. І хочу сказати, якщо нема обстрілів, то дуже спокійна ситуація. Містяни гуляють, бо зараз завершили працю, робочий день закінчився. І люди, знаєте, в такому спокої гуляють, хтось катається на лодочках. І це дуже добре, бо психологічне розвантаження дуже потрібне сьогодні для людей. Бо, знаєте, дуже часто лунають повітряні тривоги, і люди в такої напруги перебувають, тому таке психологічне розвантаження дуже потрібне для містян. Сполучення, от ми говорили про потяги, які запізнювались, йшли дещо інакше, відхилено від графіку, і це не була вина Укрзалізниці, і не була вина операторів, це була тільки і виключно провина росіян в цьому всьому. Давайте про це теж поговоримо. Залізничне сполучення з містом, сама комунікація в місті, як це працює? Знаєте, я хочу сказати, що для нас дуже важливо, що було залізничне сполучення, і дуже багато людей, які перебувають зараз у Харкові, виїжджають з Харкова на відпуска, вони потягами передислоковуються, потім повертаються. І для нас залізничне сполучення дуже важливе. Люди і до Києва добираються, і до Закарпаття, до Ужгорода теж добираються потягами. Що стосується нашого міського електротранспорту, то він працює. Так, була невеличка затримка у нас також учора, наприкінці дня не ходили трамваї, бо не вистачало просто напруги, і вони десь годину не ходили, але потім було рух відновлено, і трамваї, і тролейбуси ходили за розкладом. Крім цього, працював метрополітен без перебоїв, на щастя. Тому, знаєте, так, звісно, всі були так дуже збентежені, бо повітряні тривоги лунали, і ми бачили, що творили російські агресори, скільки ракет, скільки шахетів було випущено, у тому числі і по енергетичній інфраструктурі України. Тому всі були напружені дуже. Якщо загалом говорити про обстріли, чи відчув Харків полегшення після того, як почалася Курська операція і Росія почала, ну, фактично забирати літаки для тих же кабових ударів? Ви знаєте, я хочу сказати, що, звісно, сьогодні місто Харків, на щастя, не під такими потужними обстрілами, коли у нас було по декілька обстрілів на добу, і вночі, і зранку, і ввечері. Постійно були обстріли, обстрілювали нас і ракетами С-300, і ракетами С-400, і Х-59, і з літаків випускали КАБ. І, звісно, зовсім по-іншому сьогодні у Харкові, звісно,
не так лунають повітряні тривоги, але ж, тим не менш, наш ворог дуже, дуже такий коварний, і потрібно буде все одне на чеку, незважаючи на те, що значно поменшилось обстріли у Харкові. Ну, до речі, ми з вами якось говорили про всю систему, альтернативну систему диференційованих повітряних тривог, коли можна буде розрізняти характер загрози, так? На якому етапі ця розробка і в цілому, як вона виглядає, з ким ви координуєте це? Чи це є міська ініціатива, чи це радше, ну, скажімо, прерогатива повітряних сил з вашою участю? Що з цією системою? Я б не казав би так однозначно, що це альтернативна система повітряних тривог. Це новий крок для того, щоб облегшити життя харків'ян. Тобто доповнена. Так, доповнена. Бо у нас є випадки, коли по 50 годин тривала повітряна тривога. І знаєте, це дуже відображається на житті харків'ян, бо зачиняються всі банки, зачиняється дуже багато державних підприємств, які оказують послуги людям, і люди не можуть отримати ці послуги. І тому було прийнято рішення, так, була ініціатива міської ради. І хочу сказати, що це дуже важливо, скоординувати ці всі наші кроки з Генеральним штабом ЗСУ, з протиповітряної оборони. Це ціла система, яка вибудовується, і ми маємо надію, що наприкінці осені вже запрацює така система протиповітряних тривог, диференційованих протиповітряних тривог, і люди будуть розуміти, що коли лунає така повітряна тривога, то потрібно спускатися в бомбосховище, бо точно йде ракети на Харків. А коли, ну, наприклад, каби літять до Куп'янська, каби літять до Волчанська, то така повітряна тривога не буде лунати у Харкові. І, звісно, люди будуть перебувати в більш-менш спокій. Кінець серпня. Люди, родини мають готуватися до школи. Як у вас зараз зі школами? Скільки дітей зможе піти в школи у Харкові? Знаєте, я зараз з вами у прямому ефірі, а поряд зі мною дуже багато дітей, які граються. Взагалі хочу сказати, що дуже потрібно, щоб відчинялися школи, але, на жаль, ми сьогодні не можемо собі дозволити, бо відстань до кордону з Російською Федерацією дуже мала, і ракета С-300 летить, як ви розумієте, менше одної хвилини. Тому ми вимушені сьогодні робити все для того, щоб наші діти мали можливість навчатися, а шкільного віку у Харкові перебувають 53 тисячі дітей. Це і наші харків'яни, і вимушені переселенці, які перебувають зараз у Харкові, і ці діти повинні навчатися. Тому сьогодні ми обладнали вже 6 станцій метрополітену для того, щоб там відкрилася 1 вересня метрошкола. Крім цього, ви знаєте, що у нас є досвід, і ми вже побудували, і у тому навчальному році вже використовували в справжню школу під землею, і там мають можливість навчатися діти. 900 дітей в дві зміни навчаються. Вони будуть продовжувати своє навчання з 1 вересня. Крім цього, хочу сказати, що виключно за кошти міського бюджету ми сьогодні будуємо ще 3 школи, дві з яких розташовані в центральній частині міста, і вони будуть приймати теж 900 учнів, дві зміни. І одна школа, яку ми будуємо, це школа, яка в віддаленому районі міста Харкова, такий поселок Жихар, який є, і там потрібно теж навчати дітей, ми там теж будуємо школу, але вона розрахована на 150 учнів. Тому, звісно, хочемо будувати і далі, і ми ставили це питання перед прем'єр-міністром, для того, щоб нам надали справедливу субвенцію, бо 53 тисячі учнів, які сьогодні перебувають у Харкові, вони повинні навчатися. Це наш святий обов'язок, щоб ці діти навчалися. Ще інформація, яка надходила з Харкова, не завжди вона втішна. І тут теж буде питання до вас, як до міського голови, в цілому, наскільки муніципалітет тут може допомагати, впливати на це. Затримка ось цього ідейного прихильника, скажімо так, росіян, який співпрацював із ФСБ. Я розумію, що це питання радше до спеціальних служб. Це питання до там правоохоронних органів, ну це точно там не історія міського голови. Але чи місто і
муніципалітет в стані допомагати в цьому спеціальним службам? І чи є тут ось ця співпраця? Так, ну, перш за все, я дуже дякую Службі безпеки України, які затримали цього інформатора, цього нагідника, який зливав інформацію. Тому, звісно, у нас є співпраця, і плідна співпраця. Ми допомагаємо нашим і військовим, і силам спеціальних операцій, і Службі безпеки України, правоохоронним органам. Все, що можливо, ми робимо для того, щоб вони були ефективні, для того, щоб у них була матеріальна база, для того, щоб працювати і дійсно ловити цих інформаторів, які, на жаль, ще є. На жаль, це так. Спасибі вам, Ігор Терехов, міський голова Харкова. З дитячими голосами на тлі це чути було в ефірі. Спасибі вам. І вечірній Харків так само в тому тлі, ми його дуже бачимо. Дуже красивий. Вдячні вам за те, що знаходите час, і за те, що показали нам Харків.